гучні вибухи, резонансні вбивства і нерозкриті справи. Чому це відбувається на мирній території? Їх оснащення, їх екіпіровка, озброєння, воно на порядок краще, ніж в Збройних силах України, які якраз воюють. За що відповідають люди із нагородною зброєю, званнями і посадами, наближені до міністра внутрішніх справ? Такі люди позбавляються пожиттєво від носіння зброї, навіть націлена самозахист. На кого націлена зброя силових відомств України? Яким чином вони об'єднані і чим це загрожує простим українцям? Не можна ставити людину з кримінальним минулим головою МВС. Ми нагадаємо гучні справи останнього часу, які намагаються приглушити. Спробуємо розшукати зв'язки між відомими рейдерськими атаками і першими політиками держави. Та з'ясуємо, хто може за цим стояти. Перекритий цілий квартал у самісінькому центрі Харкова. Десятки полісменів у повній амуніції. Бронежилети, каски, зброя та мертве мовчання. У місцевих лише здогадки. Я стою вже хвилин 15-20, може. Не пускають. Не пускають. Кажуть, що поступило сообщення, що цей дом восьмиэтажний, ну там щось замініровано. Жодного мінувальника на місці журналістам не продемонстрували. Однак операція силовиків не навчальна. І за неймовірним збігом обставин абсолютно вчасно для сина міністра внутрішніх справ, бо саме в цьому будинку його квартира, яку саме у цей момент обшукує НАБУ. Зараз відбувається обшук сина Авакова по знаменитому резонансному ділу о рюкзаках Авакова. І отут поліція чомусь заблокувала це здання, якоби замініровано. Та попри блокаду детективів НАБУ поліцією, самого Авакова-молодшого таки затримують. Щоправда, у столиці. Йому інкримінують привласнення або розтрату майна. А його спільником підозрюють екс-радника батька Сергія Чеботаря. Юрій Левченко. Нарешті отримали сина Авакова і разом з ним Чеботаря. Злочинців, по яким я неодноразово писав звернення в правоохоронні органи ще весною 2015 року. Що буде далі із сином міністра силовика за умови, що його батька навіть не йде у відпустку на час слідства? Запитання не надто складне. В умовах феодальної держави, а Україна є типовою феодальною державою, з владою, яка не розподілена на окремі незалежні гілки, правоохоронні органи забезпечують потреби монаршого двору та придворного. Володимир Бойко у журналістиці з 90-го року. Саме він оприлюднив інформацію про судимості Віктора Януковича. Переконаний, кількість злочинів, вчинених полісменами та наближеними до очільників відомства людей, невтомно зростає. Так звана реформа в дужках, в лапках МВС, органів внутрішніх справ, є свідченням абсолютно хаотичних рухів, котрі не мають жодного відношення до реформування, котрі не підпорядковані якомусь плану, якісь стратегії, а спрямовані виключно на розкрадання коштів. Так одним із найяскравіших прикладів провалу реформи міліції в поліцію називають події в Княжичах під Києвом. Тоді поліцейські вчинили перестрілку, внаслідок якої п'ятеро силовиків загинули. Нинішня поліція край непрофесійна, вона не виконує своїх функцій. Чисельність її зросла порівняно навіть з часами Януковича. А кількість справжніх фахівців, справжніх професіоналів в тих лавах катастрофічно зменшилось. А разом із тим, показник розкриття злочинів є мізерним. Зокрема, в Києві він ледь досягає 8%. До прикладу, в Ізраїлі, який перебуває в стані такої ж затягнутої війни, як Україна, рівень розкриття злочинності вищий в рази. Та повертаючись до наших 8%, цікаво, чи до них входять справи, які стосуються оточення міністра. Стрілянина з нагородної зброї у столиці країни. Нардеп Сергій Пашинський влаштував розбійки просто посеред траси, коли його дружина висловила невдоволення стороннім чоловікам, що у них посеред дороги заглох мікроавтобус. Після чого, зі слів народного обранця, йому довелось втрутитись у словесну перепалку. Я підтверджую те, що була загроза моєму життю, моїй безпеці.
Після втручання Сергія Пашинського з вогнестрільним пораненням госпіталізували чоловіка, який штовхав поламаного буса. Потерпілий з простреленою ногою В'ячеслав Хімікус події того вечора описав так. Он стоял в упор ко мне с пистолетом. Щелчка снятия с предохранителя, перещелкивания затвора не было. Он вышел из машины своей уже с пистолетом, который должен был стрелять. Всем стоять, лежать, стыдись этот короче, с пистолетом в упор. Ми розшукаємо потерпілого чоловіка і розповімо, як склалася його доля після того злощасного випадку із нагородним пістолетом. А поки повернемося на 3 роки назад, у кінець зими 2014-го. Знищу Аваку, як собаку повішу за ноги на брамі веде. Цю заяву Олександр Музичко, більш відомий як Сашко Білий, член проводу правого сектора, зробив 28 лютого 2014 року. Через місяць його ліквідують. Володимир Євдокимов. Сегодня ночью была проведена спецоперация по обезвреживанию вооруженной группировки на территории Ровенской области. В действиях преступной группировки четко просматриваются признаки бандитизма. Белый хотел бежать через окно и открыл огонь на поражение. В ходе перестрелки был убит. Нейтрализовало озброєне угрупування чи прибрали неконтрольованого міліцією радикала? Спочатку його заарештували. Потім, коли побачили, що підтягуються хлопці, вони мали, мабуть, наказ, вийшли на Київ і спитали, що робити. Їм сказали ліквідувати. Його ліквідували. Нова влада зразу і показала, що методи старі. Так звана нейтралізація озброєного формування співпала із початком УВП і нагородження зброєю від міністра. Глава МВС впродовж 2014-2016 років вручив 1322 одиниці нагородної зброї. Минає 3 роки. 13 березня підрозділ поліції спеціального призначення КОРД на станції Кривий Торець провів затримання учасників блокади на одному з редутів, встановлених блокадниками. В результаті проведення операції затримали 43 особи з числа блокувальників. Торгівельну блокаду окупованих територій в українських ЗМІ висвітлювали по-різному. Дії активістів засуджували на сторінках видань та з екранів телеканалів, власники яких мають бізнес-інтереси на сході країни. Мінуси блокування стабільно перелічували і в ефірі телеканалу «Еспресо», що до того моменту вважався рушійною силою Революції Гідності. Активісти на Донбасі не просто блокують кордони з окупованими територіями, вони блокують всю Україну. Обмеження постачання вугілля вдарить по пересічних українців. На той момент власником медіа була Лариса Княжицька, дружина депутата Верховної Ради Миколи Княжицького. Нині разом із нею телеканалом також володіє Інна Авакова, дружина міністра внутрішніх справ України та екс-прем'єр Арсеній Яценюк. Нагадаємо, уся трійка політиків входить до лав Народного фронту. Тож не дивно, що «Еспресо» почали називати рупором партії та самого Авакова, зокрема. Ось як там висвітлюють події навколо сина міністра. Подобные действия, они четко политически и направлены на ослабление позиции министра, который силовик, который отвечает за обороноспособность страны. Та що дивуватися приватному телеканалу, якщо ж цю тезу публікує офіційний сайт МВС? У відомстві вважають, що це політична розправа, а не розслідування корупційних схем. Для пропаганди міністр не цурається використовувати усі можливі ресурси, зокрема силу Фейсбуку та відданих депутатів, таких як, наприклад, Антон Геращенко, якого сам Аваков називає «мій пупсик». Після цього вирішили, що у нас повинно бути сімейне життя, і ми любимо один одного. Цей представник Народного фронту – експерт у всьому. На телеекранах та в соціальних мережах він коментує будь-які події та теми. Я лично не вірю в успішність ідеї об'єднання «Єжа з ножом». А у нас є такий сайт «Миротворець», який став відомим на весь світ. Антон Геращенко к этому сайту имеет прямое отношение. Значит, этот сайт обвинил журналистов в сотрудничестве с боевиками, тех, которые работают там. Это преступление опубликовать список 4000 журналистов, дать их номера телефонов и адреса, и сказать, что они пособники терроризма.
Для цього членам партії «Народний фронт» закони не потрібні. У них є власний міністр внутрішніх справ, який не лише прикриває соратників. Ці події розгортаються у Житомирі на місцевій кондитерській фабриці. Виглядає, що кремезні чоловіки захопили виробничий цех та адмінбудівлю підприємства. Ваша територія, ваша територія, людей захищати, а не ходити там по території вашій. Вже ви були, як вони нас били. Давайте по-нормальному. Бачили екскаватор обварений з усіх сторін? Його ж готували як бронівіка на штурм адмінбудинку. А міліція вон ходять два. Кажуть, а ми тут просто спостерігаємо. Людей били, вони стояли, не реагували. У ЗМІ захоплення житомирських ласощів пов'язують із соратником Авакова, депутатом Верховної Ради Сергієм Пашинським, якому на той час належало 15% фабрики. Пашинський зі мною зв'язується, попросив, щоб я з ним зустрітився. Я з ним зустрічаюся, він мені говорить, що слушай, ну все-таки отак вийшло, все нормально. Давай я ще хочу 35%, щоб ми з тобою були партнерами в равних долях. Я сказав, а я йому відказав в жорсткій формі. Уже тоді жертвами рейдерських захоплень людей з Народного фронту стали Одеський нафтопереробний завод і кілька фермерських господарств на Кіровоградщині. На політичний тиск скаржиться і уряді інших підприємств, що потрапили до сфери інтересів оточення міністра. Повернімося до випадку на дорозі. Дію озброєного порожньою пляшкою чоловіка слідство кваліфікувало як суспільно небезпечні. Натомість депутат Верховної Ради погрожував людям пістолетом лише в межах самооборони. Версія на сайті МВС, наскільки я зараз знаю, де ребята розмовили, що Пашинського я напав і так далі. Він усміряв двох п'яних хуліганів. А він стріляв в воздух? А куди він стріляв? Тупо. Стріляв він сюди, але за счет того, що його ударить. Поэтому говорю, пускай жена привезет, що там буде пороховий ожог. Расстояние где-то было сантиметров 15 от меня, от ствола. Ми зустрілися з потерпілим, аби дізнатися, як у нього справи зараз. Это тот суперслідователь, который закрыл эти все дела, выписал мне административный протокол. Через 9 месяцев следствия. Да, еще админсуд у меня предстоит. И мне инкриминируется по фабуле той, что составила за 9 месяцев прокуратура, что я, короче, матюкался в общественном месте. Пістолет «Форт-9», з якого стріляв нардеп, йому вручив саме Аваков, як державну нагороду. Після проведення експертизи нагородний пістолет Сергію Пашинському повернули. Такий же подарунок від міністра отримала дружина Сергія Пашинського. І це ще не весь сімейний арсенал. Загалом на чоловіка зареєстровано 7 одиниць зброї. Користувачі соцмереж припускають, що до їхнього числа входить і гвинтівка з оптичним прицілом, яку під час Революції Гідності виявили протестувальники в багажнику автомобіля «Хонда». Автомобіль останавливают протестующие. В багажнике обнаруживается снайперская винтовка. Но что мы видим? Винтовку прячет от посторонних глаз народный избранник и по совместительству один из лидеров оппозиции Сергей Пашинский. Согласитесь, его внезапное появление возле автомобиля, который перевозит оружие, выглядит немного странным. На цьому відео людина, схожа на Пашинського, дає вказівку чоловікові з жовтою пов'язкою на шиї сісти за кермо автомобіля. Скоріше за все, це Юрій Соболта, який під час революційних подій був комендантом у будинку профспілок, а отже мав довіру серед протестувальників. До слова, раніше чоловік служив у спецпідрозділі «Барс» і володів навиками снайпера, а самі події навколо гвинтівки розгортаються у переддень кривавих розстрілів на Майдані. На той момент Соболта був помічником народного депутата Пашинського. Та вже після зміни влади він стає особистим охоронцем Арсена Авакова, а разом з тим старшим офіцером в апараті командування Нацгвардії, що є структурним підрозділом МВС. Ну як в прошлому сержант внутрішніх військ, оказавшись, будучи помічником Пашинського і перейдя к Арсену Борисовичу Авакову, як мог майдановський парень, сержант внутрішніх військ, стати підполковником внутрішньої служби? Втім, є серед оточення міністра силовика люди, в яких кар'єра розвивалась навіть стрімкіше. Так, без досвіду роботи в органах чи, бодай, служби в армії, радник міністра внутрішніх справ Ілля Ківак отримав звання лейтенанта.
«Та що там лейтенант?» – мабуть, подумав Аваков. І, закресливши слово від руки, дописав давньому знайомому одразу чин майора. Так само і з блискавичною швидкістю чоловік всього за рік часу дослужився до полковника. І це, схоже, новий світовий рекорд серед силових відомств. Ілья Кива адекватный, достойный офицер. И то, что существует дискурс вокруг этого, мне это известно. Почему? И я ценю людей не потому, кто о чем говорит о нем в прессе, а потому, что они делают. Сьогодні Ілля Кива – радник Арсена Авакова. А до того очолював у Нацполіції департамент протидії наркозлочинності. Разом з тим на телеканалі News One вів програму «Трафик із Ківою», де одного разу просто у студії гості виготовляли наркотики з підручних засобів у прямому ефірі. Ви, пожалуйста, здесь знаходитесь, щоб мої сотрудники визвали оперативно-слідчу групу. Владимир. Есть уже, да, пусть позовите, пожалуйста. Поверьте, в данном случае это по-настоящему. То есть здесь нету никакого шоу, здесь реалистичность сложившейся ситуации. Да, вы продолжаете заниматься работой. То есть, ну вот у нас вот такая сегодня получилась передача. Та чи не надто радник міністра захопився цією темою? Далі без коментарів. Сиди и не помякивай, потому что я всегда стою ровно, а ты криво. И вообще я сейчас буквально сделаю один звонок Авакову, и вот это все шоу будет вести Ілля Кива. Тим часом міністр МВС України вже двічі нагороджував Іллю Ківу вогнепальною зброєю. Тепер у мережі раз по раз з'являються фото, на яких скандальний чиновник розгулює у громадських місцях з пістолетом просто за пазухою та без кобури. Також такі люди позбавляються пожиттєво від носіння зброї, навіть націлена на самозахист. Розумієте, як можна такій людині, маючи такий діагноз, не те, що погони надати посаду, а дозволити керувати людьми? Нам довелося отримати копію довідки, за якою лікарі діагностували у Іллі Ківи шизофренію. Ймовірно, цей медичний висновок у 2012-му врятував його від 5 років за ґратами. Чоловіка, що працював заступником начальника управління захисту прав споживача Полтавщини, затримали на гарячому при отриманні хабара. Ківа замість позбавлення волі отримав лише 10 тисяч гривень штрафу та рік заборони на працевлаштування службовцем. Судимість тепер не визнає, адже 3 роки тому скасував її через суд. Заперечує проблеми з психікою. Він інвалід другої групи з розладами психіки. Маються медичні документи. Так що медичні документи маються на його побратимів, і вони дуже хочуть йому заволодіти. Те, що неодноразово були і пожари, щоб їх знищити, те, що вони кажуть, забросають гранатами і підпалять. Подейкують, наче батько Іллі Володимировича, той самий Ківа, що у 80-х прославився зухвалим вбивством міліціонера. Про що в Росії навіть зняли окремо. Когда Кива узнал, что за его сургутские грехи уже сидит невиновный, сильно расстроился. Господи, если бы я знал, что там сидит, я, говорит, когда бы в жизни не признался бы. Он вообще очень быстро начал каяться. Надеялся, зачтут в суде и скостят срок. Кива объяснил, он просто захотел отобрать оружие, а 16 ударов по голове – это машинально. Тяжелая рука. У Кивы, вот понимаете, у него было такое желание получить много денег и сразу. Так чи інакше, з криміналом пов'язані ледь не всі друзі міністра внутрішніх справ. Тому ж Пашинському журналісти закидають зв'язок з авторитетом, якого у злочинних колах називають Саша Кот. Інший депутат від Народного фронту, Ігор Котвіцький, узагалі, ймовірно, кримінального авторитета зробив своїм помічником. Йдеться про Олександра Павлюченка, більш відомого як Саша Браслет. Це відео у квітні 2016-го зняв полтавський журналіст Анатолій Мележик. Можна хвилинку ще? Місяць по тому журналіста знайшли повішеним. Найімовірніше, це збіг обставин, адже у передсмертній записці Анатолій вказує на побутові причини, що підштовхнули його до самогубства. Втім, останні слова журналіст написав не від руки, а у Фейсбуці. І про зйомку нардепа в компанії місцевого авторитета, очевидно, що не згадував. Скажіть, будь ласка, що була тема розмови у вас? Де? Ну, в ресторані. А, це ні про що. Про дітей. Про спілкувалися? Про дітей. Тривали час вже. Можете розказати, про що ви розмовляли? Про жінчину. Про жінчину? Да. Про яку?
Ігор Котвіцький офіційно найзаможніший депутат у скликанні. Рейтинг парламентських багатіїв він очолив, коли вказав у декларації про 1 мільярд гривень на особистому банківському рахунку. І раніше цих коштів не декларував. Так а откуди ці гроші, не підскажете? Це гроші, які були в декларації, на счетах лежали моїх. В банках не зникли откуда-то, в банках лежали. Свій шлях до неочікуваних сум Ігор Котвіцький починав із самих низів. Мешкав у панельній багатоповерхівці і працював на підприємця-початківця. Я конкретно не можу сказати. Ну, где-то он то ли в охране, то ли ну, где-то вот крутился вокруг Авакова. Коли Аваков почав підніматися. Старт стрімкого кар'єрного зростання Котвіцького за збігом обставин співпав із вбивством Олександра Коновалова, співвласника акціонерного товариства «Інвестор». Півроку тому пересічного водія-охоронця зненацька призначено заступником нового президента компанії Арсена Авакова. Він привлекався за вбивство свого партнера вот, по кличці «Фашист». У нього був такий партнер, вот, Олександр Коновалов, кажется. Після чого Авакову осталось все, що було совместною как бы, собственності. Про це також заявив Леонід Ройтман, якого вважають членом організованого бандитського угрупування. Константиновського і Авакова зв'язують Сонцовські, Семен Могилєвич, в частності. Слай Константиновський пов'язан по крові з Арсеном Аваковим по многим вещам. В'ячеслав Константиновський – давній соратник Авакова, який нещодавно лише склав в себе депутатські повноваження. Балотувався до парламенту він за списками все того ж Народного фронту. Однак подробиці кримінального минулого політика в офіційній біографії не знайти. Заперечує сам Константиновський. Всі звинувачення Льоні Длінного. Так називали Ройтмана у злочинному світі. Перше і головне, що треба зрозуміти, Аваков – це є людина, в якої велике кримінальне минуле. І тоді, коли його поставили міністром в результаті змови тих, хто взяв політичну владу після Майдану, тоді вже було зрозуміло мені і багатьом фахівцям, що не можна ставити людину з кримінальним минулим головою МВС. Невже 90-ті знову повернулися в країну? І знову за збігом обставин із приходом у силове відомство Арсена Авакова. Убивство журналіста Павла Шеремети. Розстріли патріотів Аміни Окуєвої та Сашка Білого. Розправа над полковником розвідки Максимом Шаповалом чи політичним біженцем Денисом Вороненковим. В усіх випадках загиблі так чи інакше становили загрозу для власних посадовців силових структур. А тепер ще й тиск на телеканали, де озвучують неугодну провладним відомствам інформацію. Підпал Інтера, блокування Ньюзван, обшуки в страні UA, непродовження ліцензії Радіо Вісті, закриття проекту і від'їзд Савіка Шустера, зараз утиски телеканалу ЗІК. Міністерство інформаційної політики вже питалося розробляти ніякий перечень СМІ, які будуть закриватися. Вони розробили порядок, зібрали комісію, яка определяла, які СМІ повинні закриватися, які не будуть закриватися. І ще невідомо, чим закінчиться тиск на медіа та їх керівників. Якщо навіть міський голова Харкова переконує, неодноразово отримував від міністра внутрішніх справ прямі погрози про розправу. Геннадій Кернес впевнений, лише чудом вижив після замку. Але тепер він прикутий до інвалідного візка. 17 марта 2014 года ты официально, я считаю, обратился к руководству страны с заявлением. За угрозами, связанными со здоровьем и жизнью меня и моей семьи, может стоять Арсен Аваков. Это было? Да, я подтверждаю это. В интервью интернет-изданию «Гордон» ты сказал, что тебя заказал Аваков. Я подтверждаю это. Навіть попри вагомий політичний вплив Кернесу не під силу зламати побудовану Аваковом систему. Після так званої реформи, окрім поліції та внутрішніх військ, у підпорядкуванні МВС опинилися прикордонники, служба надзвичайних ситуацій, Нацгвардія та навіть добровольчі батальйони. Таким чином, під свій контроль міністр узяв ледь не всі силові структури країни, створивши власне військо. У Авакова є спеціальне, особливе відношення з батальйонами, з людьми, які наділені оружием. И я уверен, что это неспроста, что риск использования силовых подразделений в случае, например, политической нестабильности, этот риск со стороны Авакова присутствует.
і соблазн такий теж присутствує. Кількість працівників МВС в Україні за показниками стрімко наздоганяє показники тоталітарних держав, як Росія чи Білорусь. Натомість у США та Ізраїлі кількість поліцейських на 10 тисяч населення в 2,5 рази менше, аніж у нас. І зовсім нещодавно Аваков заявив, що збирається створювати нові підрозділи. У нас буде створено підрозділи патрульної поліції Криму і Севастополя. А потім готові підрозділи будуть там працювати. Готуйте. Дякую. Та що насправді ховається за такими популістичними заявами? Почались президентські вибори, і багато політики роблять заявлень, лозунгів, просто бредять. Вот что они делают, это раскалывают страну, и понимая, что рейтинги низкие, и особенно у Народного фронта, вот создали вот эти народные дружины, к примеру. Это метод запугивания народа. Их оснащение, их экипировка, их озброєння, воно на порядок краще, ніж в Збройних силах України, які якраз воюють. Чому ті самі бронеавтомобілі «Козак» самі нові, непогані? Чому вони їздять по Києву на всякі затримання, на інші операції, забезпечення порядку при всяких демонстраціях? Кожен може робити висновки для себе, але я думаю, це явно не для того, щоб надавати відсіч стороннім ворогам, які захопили і утримують частину нашої території. Наскільки реальне перетворення вітчизни у поліцейську країну, та чи дійсно у будь-який момент може відбутися державний переворот? Ми побачимо відповіді на ці питання на власні очі у реальному житті. В своє час, коли-то в 96-му році, ми оформляли своїх бойовиків, батальйон спецпідрозділення «Титан», для того, щоб вони отримали міліцейську форму і носили оружие. То же самое делает сейчас Вячеслав Константиновский, оформляет тех же самых боевиков в свои батальоны для того, чтобы Аваков награждал их именным оружием, которое после уже того, как они вышли из батальонов, остается при них. То есть это та же самая вооруженная охрана. Важливо тільки, чи це справді йде з середовища людей, і воно працює на громаду, чи це під виглядом типу громадської організації олігарх, міністр силовик, чи президент, чи хто завгодно, створює власну армію. Про всяк випадок. Як він іде, потім застосує, от це повинно тоді турбувати. Саме такою кишеньковою армією Авакова називають національні дружини. 600 молодиків у однакових з голочки куртках промарширували центром столиці і у своєму ролику повідомляють, що готові застосувати силу. Можливо, тому так щедро й нагороджує Арсен Аваков вогнепальною зброєю своїх соратників. В середньому міністр дарує по пістолету в день. Як казав Антон Чехов, якщо на стіні висить рушниця, вона обов'язково вистрілить. Та що завадить вилетіти кулі із нагородного ствола? –